На курси комп'ютерних технологій ця група ходить майже 2 роки. Тут вони вивчають різні сервіси, програми та соціальні мережі. Ніна зі своїм чоловіком вивчають комп'ютер разом. Вона розповідає, дізналася про курс від знайомої. Я достала телефон свій маленький, вона каже, ну чому ти не купиш собі смартфон? Я кажу, я не знаю, як з ним обращатися, а об'ясняти нікому, в принципі, і нікогда. І я прийшла сюди і дуже довольна, і мужа привела. Тут багато же нових тем, которые нужны для жизни и вообще. Он стал ходить, мы вместе так и ходим. Ніна розповідає, за період навчання опанувала застосунки для сплати комунальних, Дію і деякі соціальні мережі. Проте найбільше подобається Фейсбук. Я тепер вже можу спілкуватися в Фейсбуці, знаю Ютуб, знаю, як знайти якусь цікаву інформацію, музику цікаву, в общем, все, що мені потрібно, спілкуватися з друзями. Викладачка комп'ютерних технологій Олена Бойко каже, не думала, що людям літнього віку буде цікаво вивчати соціальні мережі. Як спілкуватись, як викладувати пости, як можна подзвонити за допомогою там месенджера або соцмережі якоїсь, як знайти друзів. Тобто спілкування – це важливо в їхньому віці. У деяких діти знаходяться в інших країнах, в інших містах, і це допомагає їм спілкуватись. Курс для пенсіонерів розрахований на вивчення комп'ютерних технологій з нуля. Проте все залежить від учнів та їх потреб, розповідає Олена. Ми проходимо різні теми, починаємо з пошуку інформації в інтернет, устрою комп'ютеру, потім пошта і соцмережі, Приват24, Дія і інші теми, які у нас виникають в залежності від кожної групи. Тобто хтось щось вже вміє робити, а хтось не вміє. І я роблю анкетування під час першого заняття, і ми дивимося, що ця група потребує. Ідея започаткувати курс виникла 12 років тому, коли бабусі приводили своїх дітей на гуртки, а самі, поки чекали, просили допомоги з телефоном чи комп'ютером у бібліотекаря. В кожній групі у нас десь 10 чоловік, дві групи у нас займаються, вівторок, четверг, об 11. Ті, хто хоче займатися, записуються у чергу, у нас є зошит, який ми заносимо контактні дані, і потім, коли приходить час займатися іншій групі, то ми продзвонюємо, і люди приходять на заняття. Віра, одна з учениць курсу, каже, дізналася про курси з газети та вивчала все з нуля. Начинали, значить, з включенням комп'ютера, тепер вже вміємо робити багато операцій, познайомились з Фейсбуком, з Вайбером, з тіктоком, ізучення почти і як оплата комунальних услуг. Це подобається, не подобається, це треба. Це необхідно. Це те, що, як говориться, требування сьогоднішнього дня. А подобається мені Фейсбук. Курси в бібліотеці безкоштовні. Усі охочі можуть взяти участь, подавши заявку попередньо. Олена Бойко каже, за 12 років існування курсу організатори навчили понад 100 учнів. Багато з них продовжують навчання у бібліотеці навіть по завершенню. Переходять на новий рівень. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.